Додамо новин до ранку п'ятниці. У студії Олена Киміняш і Ольга Рибак. Вітаємо. Контейнери для сортування відходів встановили на 50 сміттєвих майданчиках у Кам'янці-Подільському. Планується, що таких місць у Кам'янці буде 200. І це перший крок проєкту сортування і переробки сміття у місті. Тему продовжує Світлана Поробок. Житель Кам'янця пан Ярослав мешкає на найдавнішій вулиці міста Вірменській, де, каже чоловік, щодня ходять туристи. І саме за ними кам'янчанин з власної ініціативи збирає непотріб. Кам'янець постраждав тричі. Один раз від турків, один раз від комуністів і третій раз від туристів. Найбільше чоловік визбирує після туристів пластикових пляшок і склянок. Пан Ярослав не сортує сміття і викидає його у звичайні контейнери. Інший житель старого міста, пан Олег, відсортовує від побутових відходів папір та пластик та виносить у спеціально встановлені для цього контейнери. Не дань моді, а зараз це весь світ так живе. Я от був при Балтиці, до несміттям вже навіть виробляють газ, електроенергію і заправляють машини. Контейнерів для роздільного збору сміття в Кам'янці ще недостатньо, каже Олександр Бобчинський, директор міського департаменту житлово-комунального господарства. Такий контейнер коштує близько 9 тисяч гривень. За тиждень ми оголошуємо торги і через торги будемо купувати. Надіємося, що сесія підтримує цю пропозицію. Голова громадської природоохоронної організації Юрій Різніков ініціативу відокремлювати саме пластик вітає. Це є міжнародна конвенція про 12 стійких органічних речовин, де пластик вважається один із найтаких жорстких забруднювачів навколишнього природного середовища, і з ним обов'язково потрібен збір, переробка, утилізація. Це токсичні речовини. Там є вміст токсичних речовин. У міській раді Кам'янця вирішили відсортовувати пластик і папір ще з інших причин, пояснює заступник міського голови Сергій Бабій. З паперу можна зробити вторинну його переробку і не різати дерева, так само з пластику. Точно не економіка поки що, а ніякого прибутку. Та прибутки від сортування є, каже працівник спецкомунтранса Михайло Власов. І додає, від започаткування проекту і дотепер за відпресовані пластик і папір комунальне підприємство заробило близько 50 тисяч гривень. Хоча пластику і паперу привозять не так багато. Один раз в тиждень привозять один тюк, 45 кілограм. Щоб ПЕТ-пляшки пресувати, слід викрутити кришки. Пан Михайло з напарником порахували, викрутили разом 12 тисяч кришок, які також пішли на добру справу, стверджує директор підприємства Сергій Гжибовський. Передали для того, щоб їх здавали, робили протези учасникам АТО, інвалідам. Заступник міського голови Кам'янця Сергій Бабій каже, це лише перший крок великого проекту боротьби за вторинне використання сировини і очищення міста, бо в міській раді планують купити сортувальну лінію. І купили б раніше, але на це потрібно близько 5 мільйонів гривень. Та старовинне місто того варте, переконаний він. Життя дається людині тільки один раз, і прожити його треба в Кам'янці-Подільському. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр. Одружитися у 89. Старожил села Климашівка Хмельницького району повінчався із коханою. Дати обітницю одне одному наважилися після 26 років спільного життя. Шлюб уклали у місцевій церкві у колі рідних та близьких. Тепер ця пара – найстарші молодята у селі. Давай. Чекай, набавися. Що ти зізняєш? Йому 89, їй 78. Дмитро Кирилович та Діна Дмитрівна – найстарші молодята у селі Климашівка Хмельницького району. Подружжям пара стала минулої неділі. Просто це доля так зробила. Доля послала його мені, а мене йому. Офіційно шлюб не реєстрували, розповідають молодята. Повінчалися у місцевій церкві у колі близьких людей. Наречена йшла під вінець у сукні та білій хустині, жених – у костюмі. Тепер звикають до обручок. Вона так добре сидить, що я навіть не чую, я все роблю, її не чути, ні туди, ні туди. Нормально так, і не сходить, і легко знімається, а сама не сходить. До вінчання пара разом прожила 26 років. До цього обоє були одружені, товаришували з сім'ями. Коли Діна Дмитрівна втратила чоловіка, Дмитро Кирилович дав обітницю, що допомагатиме їй в усьому. А коли вже пройшло время і моя жінка померла, то я тоді вже капітально положив руку тільки на неї і все, більше я ніде не був і нікого не знав. Про те, що вирішили повінчатися, пара не розголошувала, але у Климашівці про цей шлюб знають усі. Нема різниці, який вік, як то кажуть, в любві всі возрости покорні. І це дуже приємно, хай собі вінчаються, дай Бог, щоб він цих перших 90 прожив і других дочекавши. У подружжя шестеро дітей на двох, внуки та правнуки, утримують велике господарство. Гордість Дмитра Кириловича – його пасіка. Саме завдяки їй, каже, відчуває себе значно молодшим. А скільки бджоли в мене вкусає за день? Є таке, що
За один час десяток вкуси, а то й більше. Пчоли мене тримають. Сусіди про молодят розповідають охоче. Старожилів та ще й таких активних у селі небагато. Хороші працювати, якщо до 10 років вони в такому, 90 років, то при такому здоров'ї 90 років. Молодець. Дідусько молодець вообще. Найближчої неділі Дмитро Кирилович святкуватиме ювілей. Йому виповнюється 90. Гостей збере у трапезній на території місцевої церкви, де служить багато років. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. І це все наразі. Усім легкого завершення робочого тижня.